На старт. Увага. Рушимо. Сьогодні тестуємо міцний професійний кущеріз від магазину «Добрий господар». Мотокоса кинута в бій, як суто чоловіча силова машина. Штанга цілісна. Спеціальний діз зі сталі з долотоподібними зубцями укладає штаблями навіть парость, що набула 2 см у діаметрі. Профессиональный кусторез штиль FS450 предназначен для скашивания залеженной травы, густых кустарников и непроходимых зарослей. Вес кустореза 8 кг, мощность двигателя 2,9 лошадиных сил. Важка в порівнянні з малокінськими, а тим більше електричними косами штіль FS450 вимагає підвішування на операторі. В комплект входить ґрунтовна зброя рюкзачного типу зі стегновим щитком і швидкороз'ємним замком ремені. FS450 имеет много преимуществ. В их числе двуручная рукоятка, которая обеспечит естественное движение косы. Все элементы управления двигателя располагаются в одной рукоятке. Это очень удобно. Рукоятка регулируется без дополнительного инструмента. За допомогою ручного паливного насосу можна вручну натисканням пальця підкачати паливо в карбюратор. Це дозволяє скоротити кількість пускових рухів після тривалої перерви в експлуатації. Двигун забезпечений не тільки праймером, але й системою швидкого запуску. Декомпрессионный клапан – компонент системы легкого запуска. При запуске двигателя он сбрасывает часть компрессии из цилиндра, тем самым облегчая запуск. Электронная система зажигания обеспечивает бесперебойную работу двигателя и гарантирует надежный запуск. Четырехточечная антивибрационная система существенно снижает вибрации, передаваемые на рукоятку, тем самым обеспечивая комфортную работу. Паливний бак розташований у центрі ваги моделі. У поєднанні з антивібраційною системою і пасовим оснащенням це знижує навантаження і стомлюваність оператора при роботі повний робочий день. На одній заправці інструмент працює близько години. Компенсатор штиль – регулируемый элемент карбюратора. Он предотвращает перенасыщение топливно-воздушной смеси при загрязнении воздушного фильтра. Таким образом, мощность остается постоянной. Остерігайтеся підробок. Купуйте оригінальний штіль виключно офіційного дилера – магазині «Добрий господар», який виконує всі гарантійні зобов'язання, а також здійснює сервісне обслуговування.